Працівники головного слідчого управління ДБР спільно з Департаментом стратегічних розслідувань Національної поліції України затримали державного інспектора Закарпатської митниці Державної митної служби під час отримання хабара у розмірі 10 тисяч доларів США. За таку суму посадовець обіцяв безперешкодно допустити через митний кордон України легковий автомобіль, у якому знаходилось 200 тисяч американських доларів, що були приховані від декларування. Про це повідомили у Державному бюро розслідувань. Наразі затриманому інспектору повідомлено про підозру за фактом отримання неправомірної вигоди у великому розмірі. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років. Процесуальне керівництво здійснює Офіс Генерального прокурора України.